Привіт, Аня! Вітаю тебе на своєму каналі. Я дуже рада, що ти прийшла до мене в гості. Сьогодні ми поговоримо про твій розвиток і шлях в США. Аня, ти тут вже 12 років, правильно? Зараз березень місяць, ми записуємося в Сан-Хосе. І Аня розкаже нам все, що відбувалося з нею за той час, коли вона приїхала з України в США, і як було твоє становлення. Також хочу всім подякувати за те, що дивитесь мене, підписуйтесь на канал, додивляйтесь відео до кінця і не забудьте ще подивитися, що цікавого у нас є, бо вже дуже багато дівчат до мене прийшло, розказали свої класні історії, обов'язково подивіться. Давай почнемо. Розкажи, будь ласка, чим ти займалася в Україні? Тому що, як правило, це різні якісь бекграунди, а якщо навіть і ні, розкажи, будь ласка, поділися. Насправді, бекграунд дуже в мене відрізняється від того, що я чим займалася в Україні. Відрізняється від моєї освіти більш всього. Тому що я навчалася в Івано-Франківському університеті нафти і газу на спеціальності екологія і охорона навколишнього середовища. Після навчання знайшла роботу, яка не дуже зв'язана з освітою в мене була, тому що по спеціальності було дуже важко знайти роботу, і якщо вона навіть була, це треба було їхати на платформи нафтові. Для молодої, я б сказала, людини це не дуже легка робота. Тому я переїхала в Київ, і перша моя робота була це офіс-менеджер. В компанії, яка займалась Pest Control. Послуги надавалися великим підприємствам типу Coca-Cola, McDonald's. Тобто такі підприємства, в них обов'язково, це є обов'язкова частина їхнього бізнесу, де вони мають наймати компанію, яка їм закриває Pest Control. Це було цікаво для мене як початок роботи. Частиною моєї роботи було пошук клієнтів, що було дуже для мене незвично. Як для офіс-менеджера теж, якщо чесно. Так, закривала я багато питань. Це класичний ринок праці в Україні. Те, що в тебе написано в тайтлі, це взагалі не обов'язково те, що ти робиш. Скажу тобі більше, це, можливо, не дуже класично, але зараз я приблизно займаюся тим самим, що закриваю дуже багато позицій. Окей. Так, після цього я вирішила йти в рекламний бізнес. Працювала в рекламному агентстві, працювала в будівельній компанії, займалася там теж рекламою. І після цього я переїхала в США. Тобто остання моя робота була як аккаунт-менеджер. І ти займалася рекламою безпосередньо. Так. Ви опиняєтесь з сім'єю в США. Скажи, будь ласка, твої взагалі перші враження, коли ти переїхала і коли ти зрозуміла, що там треба йти працювати? Що ти відчувала в цей момент і як ти себе шукала? Спочатку працювати мені не вдалося, тому що я переїхала по dependent візі. Це віза, яка не давала права працювати. І це мене дуже сильно пригнітало, якщо чесно, тому що я людина дуже амбіційна. І сидіти вдома, нічого не робити для мене було дуже важко. Плюс англійська мова в мене була на рівні все розумію, нічого сказати не можу. Це супер класична ситуація. Так, класична ситуація. Тобто перше, що я зробила, буквально через декілька місяців після того, як переїхала, я пішла в Adult School на курси англійської мови. Точніше, це навіть були не курси англійської мови, це було такий курс, який допомагав людям знайти роботу, або піти в ком'юніті коледж. Тобто там тебе вчили писати резюме, або в ком'юніті коледж там есе треба було писати. Тобто ми вчились писати. В принципі, це мені дало такий поштовх розуміння, куди рухатись далі, тому що вони там розказують про ринок, більш-менш такі стандартні речі, які люди, які тут живуть, вони знають, але люди, які переїхали, вони цього можуть не знати. Як писати резюме? Наприклад, що в американському резюме ти не ставиш свою фотографію. Як правильно структурувати його. По структурі, як правильно писати. Тобто такі дуже бейсик речі для Америки, але для нас це було
щось дуже таке незвичне. І плюс я там знайшла дуже багато друзів, з якими я до сих пір дружу. О, клас! Підтягнула свою англійську мову, тому що багато дуже людей там, люди, які не спілкуються українською або російською. Ти маєш вже викручуватися, ти маєш розуміти. Скажи, будь ласка, як ти знайшла ці курси? Це, я так розумію, Adult School, вони при ком'юніті-центрах, чи це саме в школах відбувається? Як взагалі знайти таку школу і піти туди вчитися? І чи безкоштовно це? Моя школа називалась Palo Alto Adult School. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, як я її знайшла. Можливо, десь в інтернеті, можливо, якісь рекламні газети пересилали. Тобто можна загуглити Adult School і побачити, що є біля мене, і туди піти. Так. Буквально в кожному місті ці Adult School є. В них просто різні класи бувають. Це не тільки мовні, не тільки підготовка для роботи. Там дуже багато різноманітних, починаючи від кулінарних, закінчуючи якимось написанням якихось есе. Все, що хочеш. Це, до речі, хочу зауважити, що це класна штука, коли ти можеш знайти... Колись мені сказали, що якщо ти хочеш вивчити англійську, то не йди вчити просто англійську. Візьми курс, котрий там, то, що тебе захоплює, і тоді ти точно її вивчиш. І це дійсно правда. Коли тобі цікаво, в тебе ще більше мотивація, не просто тобі там якісь топіки дають, котрі тобі не дуже цікаво вивчати. І це реально працює. І я так розумію, що Adult School, вони безкоштовні. Дивлячись, які курси. Цей курс був безкоштовний, потім я ходила ще на курси саме англійської мови, то вони вже були платні. Але там порівняно дуже невеликі суми, там щось було 100 з чимось доларів за семестр чи щось таке. Тобто семестр – це 3 місяці, да? Чи скільки він? Да? Коротше, це дуже, дуже дешево, і кожен може собі це дозволити. Добре, ти скінчила ці курси. Що ти робила далі? Потім було те, що ти говориш. Я вирішила, що англійська мова для мене – це не просто сидіти і писати есе. Мені треба було щось робити більш... як то кажуть, advanced. І я пішла на курси від Berkeley. В них є така програма Berkeley Extension, де, в принципі, те, що у нас називають сертифікатами. Так. Там є програми по півроку, ти можеш добирати класи. Я пішла на сертифікат з маркетингу. Там було 6 класів, здається, не пам'ятаю точно. І я почала вчитися маркетингу. У мене ще така була ситуація, напевно, як ситуація у більшості людей, які приїжджають сюди. Ти не знаєш, куди себе діти, тому що те, що ти займався, тим, що ти займався в Україні, воно тут не дуже релевантно. Да, бо абсолютно інакший ринок і все супер інакше. Я подивилася рекламу, ринок реклами, ринок маркетингу, це було на 10 років вперед, ніж в Україні. Тобто з моїм досвідом мені було дуже важко знайти роботу в рекламі. Вирішила піти повчитися. Слухай, скажи, оці курси, от мене знайома, вона теж брала в Берклі, але я знаю, що це коштувало якихось дуже великих грошей. На той момент це теж була якась суттєва сума, так? Так, вони дорогі і, чесно кажучи, вони допомагають зрозуміти, напевно, більш ринок, ніж щось вивчити і підготуватися до роботи. Так? Вони допомагають влитися в суспільство більше, ніж отримати досвід. Так? Тобто я б, напевно, їх не рекомендувала. Вони нічого не принесуть, якщо ви будете влаштовуватись на роботу. Отак. Тобто для роботодавця, наприклад, йому все одно, чи є у вас цей сертифікат, чи немає, ти просто для себе вже приймаєш рішення, якщо це... Дійсно, просто є якісь сфери, такі як маркетинг, котрі ти реально маєш зануритись. Якщо це умовно програмування, тут, я думаю, що все одно ти там в Україні писав код чи тут, бо код від цього не змінюється. Змінюється, як ти комунікуєш з людьми, це правда. Як ти себе презентуєш, це вже окрема штука. Але, коротше, то, що пов'язано з зовнішнім середовищем, то, напевно, ці курси мають сенс, для того, щоб зрозуміти, як саме тут влаштований ринок. Так. Якщо це щось таке, що однаково працює, то, може, і не треба. Так. Ще додам, що
Багато я бачу по групах українських, багато дівчат ставлять в себе в резюме дуже багато якихось сертифікатів. Тут на сертифікати як такі люди не звертають увагу принаймні. О, серйозно? Тобто, чим більше будуть сертифікати, це нічого не Бо дає. я теж багато поставила. Тут є сертифікація, професіональна сертифікація. Так. Тобто я як програм-менеджер, в мене є PMP. Тобто цей сертифікат визнається на ринку проджект-менеджерів. Це те, що буде релевантним в резюме. Курси або сертифікати десь з якогось з Coursera. Коротше, дивіться по професії, якщо у вас є, я знаю, що у QA є це STQB, здається, він називається, теж міжнародна європейська сертифікація. Якщо є якісь міжнародні або хоча б європейські, це те, що може тобі якось допомогти. А все інше, це ти молодець, що ти вчишся, але тобі принаймні це якось дуже не допоможе. Окей, ти скінчила Берклі, зрозуміла, як працює тут маркетинг. Які твої були далі кроки? Я народила дитину. Клас. Це теж непоганий варіант себе зайняти, якщо чесно. Це прям навіть більше, ніж full-time job. Так, тобто надалі в мене не було права працювати. Я народила дитину, тобто я щось читала, щось дивилась, але все-таки, напевно, 95% мого часу займала дитина. Але вже з часом я зрозуміла, що з дитиною сидіти – це не моє. Даю тобі 5. Те ж саме. Я отримала право працювати, і я почала шукати роботу. У мене був великий проміжуток між моєю останньою роботою і тодішнім часом, коли я почала працювати роботу. Тобто я це розуміла, і я розуміла, що я одразу не знайду роботу, яку я хочу. Тому почала шукати щось таке, з чого почати. І що це було? На які вакансії ти дивилась? Це було, я познайомилась десь в цей час з людиною, яка мені допомогла знайти мою першу роботу. Це була подруга моя Іра. Вона працювала на той час в вендорній компанії, яка надавала послуги контент-модерації для Ютубу. Тобто перша моя робота – це був контент-модератор. Я переглядала відео Ютубу, я ставила рейтинги. Було весело, чесно кажучи, тому що робота вона була не дуже важка. Я могла закінчити те, що від мене вимагали там за, я не знаю, півдня. І весь час, що з мене залишився, ми просто з командою могли поїхати десь по офісам Гугла. Тобто всі офіси були для нас відкриті на той час. Ми собі мали, як то кажуть, фан. Я їздила в офіси Ютубу, там на якісь концерти, на якісь івенти. Було весело. Як ти пройшла свою першу співбесіду? І скільки в тебе взагалі зайняло часу від того, що ти вирішила, так, я починаю шукати роботу, і в цей момент, я так розумію, ти поділилася зі своєю подругою, що ти починаєш шукати, і вона тебе направила, в яку сторону треба подивитися. Тому що, я б не додумалася, що можна подивитися якусь таку вакансію. Скільки часу в тебе зайняло до отримання першого оферу та як проходили співбесіди? Декілька тижнів. І я ще раз це скажу, я тебе видалю з друзів. Як це відбулося? Ти просто відправила своє резюме, чи тебе порефералили? Як це було? Це моя подруга мене зареферила. Насправді, модератори потрібні завжди. Але це потрібно розуміти, що це тимчасова робота. Дуже часто людей звільняють з цієї роботи, і оплата невелика. Тобто на той час моя перша оплата на першій роботі було $18 за годину. Але це було 10 років тому. Так, скільки на 10? 8 десь. 8. Щоб ти розуміла, в кав'ярні зараз платять там, $17 на годину, і це через 8 років. Я думаю, що зараз модератору платять більше, так. Більше. Перестану варити каву. Теж можна зрозуміти, що зараз і від модераторів вимагають більше. Зараз і контроль зі сторони компанії більше. Тобто зараз, наприклад, в Гуглі не всюди можна ходити, якщо ви не працівник Гуглу.
Тобто все помінялося. Тоді це була весела робота, на якій я почала вивчати, що таке бізнес в Америці. Я познайомилася з багатьма людьми, які розмовляли всіма мовами світу, тому що контент-модерація – це така штука, де тобі потрібно розуміти. Чим більше мов ти розумієш, тим краще. Я володіла 3 мовами, я могла розуміти польську, білоруську, це вже 5. Тобто... Ну так, для українців, до речі, так, якщо ти знаєш українську мову, то польська, білоруська, якщо там на 0,5 швидкість поставити, то в принципі може бути все зрозуміло. Так. Тобто так, це була моя перша робота, але працювати якби вендором, контрактором дуже ризиковано, тому що в будь-який час тебе можуть звільнити, так сталося і зі мною. Ну, слухай, зараз такий ринок, що стільки лей-оффів, навіть коли ти FTE, то тебе теж звільняють. От зранку отримав імейл і пішов гуляти собі. Тому, насправді, хочу тут додати, що в мене ще немає цього досвіду, але я чула багато, що краще все ж таки братися хоча б за контракт, але якщо твоя перша робота, то беріться за все, що завгодно, тому що ви маєте отримати цей досвід і маєте якось закріпитися і рухатися далі. Тебе звільнили? Мене звільнили, я була дуже розстроєна на той час. Це сталося десь після рік і 4 місяці. Я не знала, що робити далі. Тобто тут в мене був перерва. Я в цю перерву, я паралельно висилала резюме мої, я вже вирішила, що я хочу займатися проджект-менеджментом. І я висилала резюме свої, і паралельно я почала вчитися на сертифікат PMP. Тобто це не тиждень, не 2 і не місяць. Мене це зайняло 4 місяці фулл-тайм навчання. Тобто я зранку до вечора, з понеділка по п'ятницю я вчилась. Вчилась сама, на курси нікуди не ходила. Через 4 місяці я здала на сертифікат. Слухай, а скажи, будь ласка, ти кажеш, ти вчилася сама і нікуди не ходила. Тобто у тебе є, коли ти знаєш, що ти хочеш здати на цей сертифікат, а в тебе є там, ти заходиш на якийсь сайт сертифікації, не знаю, як це виглядає, і в тебе там перелік питань, котрі ти маєш знати відповіді. Як ти знала, що тобі треба вивчити? Сертифікацією PMP займається організація, яка називається PMI. В них є дуже багато різних сертифікатів, і є умови, по яким ти можеш здавати ці сертифікати. Тобто на PMP це була умова перше, по-моєму, 2 роки досвіду проджект-менеджером, можливо, і більше. Я вже зараз не пам'ятаю. І ти маєш його якось підтвердити? Так, ти маєш підтвердити, ти маєш написати, де ти працювала, проекти свої маєш написати, що ти робила на цих проектах. Тобто під час подачі своєї заяви на цей сертифікат, і маєш вказати людей, які можуть підтвердити те, що ти говориш. Маєш вказати їхній номер телефону, і по цим телефонам дзвонять. Дзвонять не завжди, але як вони пишуть, це 70%, що вони подзвонять. Ну, це типу як бекграунд-чек в якусь компанію теж. Може подзвонити, може не подзвонити, але... Ага. Так. І там є перелік тем, на які ти маєш підготуватися? В них є така товста книжка, тем, що ти маєш знати. В них є, що обов'язковим є закінчення курсу, відеокурсу. Ці курси є на різних платформах, типу Coursera. Там якась кількість годин має бути. Вони можуть навіть... Зараз є посилання на ці курси. Тоді, коли я здавала, я мала сама шукати. Тобто я взяла курс якийсь за $12 чи щось таке. Тобто пройшла його. І там перелік тем, ну і книжка. І потім сам екзамен – це ти йдеш в приміщення, там, де вони приймають цей екзамен. Це не онлайн, ти прям кудись, ти прям нічого. Екзамен на комп'ютері, в тебе є 4 години. Якщо тобі хочеться в туалет, це забирається з твоїх 4 годин. Я зрозуміла, так. Пісійте спочатку, а потім йдіть. Ти так... Навкруг тебе різні камери, які за тобою слідкують.
Раз в 5 хвилин заходить людина, проходить ззаді тебе, дивиться, щоб ти ніде не списував, немає ніяких шпаргалок. Тобто все серйозно. Це Нічого себе. Все по-чесному. все по-чесному, так. І тест, чесно кажучи, мені це здалося щось типу нашого тесту на права. Ага. Тобто ти не розумієш, що тебе питають, але тобі треба відповісти. І дуже такі закавиристі питання. Угу. Ну, ти його здала. Я його здала. Не знаю, в мене вже після 3-ї години вже було таке відчуття, що якщо я зараз цей тест не здам, я більше не буду пробувати. Я просто була настільки виснажена. Дуже виснажливо, звісно. Так, дуже важко. Але він ще проте платний, правильно розумію? І це так. якісь нормальні гроші. Так, це вагомо. Ну, там, типу, це, я думаю, близько 500 або $1000 Так, може так, бути. так, до $1000. Клас, розкажи, ти здала цей тест, і після цього ти почала вже більш активно шукати свою роботу проджект-менеджером? Чи як Так, я почала шукати проджект-менеджером, але на проджект-менеджера мене знов ніхто не брав. Навіть з курсом, навіть з сертифікатом. Я знайшла роботу дуже близько до того, що я робила перед цим. Наступна моя робота була це, напевно, всі чули. В Фейсбуці ще тоді була проблемка, яка називалась Cambridge Analytica. Тобто це в них була така історія, коли дату юзерів розповсюдили, продали. Організація, яка називалась Cambridge Analytica, і вони використали цю дату для того, щоб керувати думкою людей на рахунок виборів. Все, зрозуміла, да. То, що Трамп, це так. коли були вибори з Трампом. Угу. Так, тобто мій проект наступний був пов'язаний з цим. Я переглядала... Тобто ти влаштувалася в Мету? Так, контрактом. Контракт, тоді ще Фейсбук, це була не Мета. Ми переглядали, якби, investigation у нас був додатків на телефоні, які використовували дані з Фейсбуку. Тобто, як вони керували цими даними, куди вони їх використовували. Тобто була робота насправді дуже цікава і десь навіть технічна, тому що я мала розбиратися, як працює додаток. Це як прям якийсь quality assurance навіть, схоже на тестувальника трошечки такого. Так. Було цікаво дуже. Потім, якби цей проект закінчився, я знайшла інакший контракт в Меті, зв'язаний з Search, але там я так і не попрацювала, тому що мене запросили на роботу знов по контракту, але це вже був проджект-менеджер в Google. О, клас. Це було дуже неочікувано для мене, і це була перша робота проджект-менеджером, за яку мені платили на той час гарні гроші, на які вже можна жити. Це було не $18, це в той час було десь біля $40 в годину. Це, слухай, це навіть і зараз вже можна жити на $40. Я була дуже рада. Плюс в мене була просто шикарна керівник моя. Вона мене навчила дуже багатьом процесам проєкт-менеджменту і як вести проекти, як розмовляти з командою. Це був для мене дуже великий досвід. Я до сих пір згадую її. Це, напевно, був мій самий найкращий керівник. Тобто вона в тебе була прям ментором твоїм ще додатково? Так. Я там працювала на проєкті, який був пов'язаний з рекламою, з дослідженнями по рекламі. Скажімо, якщо компанія якась, наприклад, Coca-Cola, дає свою рекламу на Ютубі, ми працювали з різними компаніями маркетинговими, щоб досліджувати імпакт від цієї реклами. Скільки Coca-Cola, наприклад, купили в магазині за цей час, коли була реклама на Ютубі. Насправді дуже цікаво було, і це був такий
Дуже innovation проект. Навчилася там багато. Але знову ж таки, це була контрактна робота, а в контракті є часові обмеження. Тобто ти можеш працювати на контракті не більше, ніж 2 роки на компанії. О, серйозно? Я не знала про це. Так, це 2 роки максимум. Після цього... А як вендор? Як вендор можемо працювати скільки хочеш. Але вендор, там теж свої мінуси великі, тому що вендор, як правило, дуже мало платить. Так. Ти працюєш на компанію, на вендорну компанію, в тебе вендор, людина з вендорної компанії, в тебе практично немає ніяких контактів з компанією, на яку ти працюєш. Коли ти працюєш контрактом, ти працюєш в команді. Ну, ти в тімі повноцінні, просто в тебе трошки інакше умов. В тебе нема стоків, як правило, якихось плюшок, ніяких немає плюшок. Іншого кольору бедж. Іншого кольору бедж, і через 2 роки йдеш нафіг. Так, 2 роки пройшло, мені прийшлося йти нафіг, і я була дуже сумна. Того часу мій менеджер теж була. Слухай, а чого немає такої практики, що можна захайрити? То, що в Apple, наприклад, так роблять, що вони хайрять тебе напряму. Є така практика, якщо в команди є headcount. В моїй команді хедкаунта на мою позицію не було. І навіть якщо тобі хочеться відкрити його, не завжди його це вдається. Розумію, так, це такі ще ігри важкі. Так, тобто, але після того, як ти вже працюєш в компанії, ти розумієш, куди далі рухатись, як проходити інтерв'ю, і це вже тобі дає дуже багато, відкриває для тебе дуже багато вікон. І ти вже отримала досвід релевантний американський, тому в цьому є плюс контрактів теж. Так, я, наприклад, коли люди питають мене, а як шукати роботу, де шукати роботу, я раджу контракти, це просто шикарна можливість для того, щоб почати працювати. Навіть якщо це буде вендорна компанія спочатку, все одно контрактна компанія, навіть там за $20, ну, як правильно, контракти вони подорожчі, все одно це просто шикарна можливість почати працювати для людини. Скажи, чи правильно я розумію, що є така думка, що на контракт зайти легше, ніж на, наприклад, full-time job напряму на компанію? Так. Менше з тебе питають. Ну, в сенсі на співбесіди. Потім, звісно, ти будеш пахати, як всі, але цей порог входу, він простіший. Так. Відчула ти це чи ні? Тобто співбесіда в тебе перша, як правило, просто з рекрутером. Ти поговориш з рекрутером цієї контрактної компанії. Другий... Другий етап? Друга співбесіда в тебе буде з людиною, яка тебе наймає. Тобто це хайрінг-менеджер. І, як правило, це все. Тобто це буквально одне нормальне 100% інтерв'ю. Тому що я інтерв'ю з рекрутером не вважаю, що це інтерв'ю. Це більше як... Так, і до нього можна, по-перше, це по телефону, і ти можеш підготувати собі мільйон шпаргалок, зачитати текст, якщо у когось погана англійська, ну, давайте чесно, 90% хто сюди приїжджає, спочатку реально погана англійська. То ти можеш собі наробити мільйон шпаргалок і просто тупо прочитати, і це вже тобі дасть шанс потрапити на наступну співбесіду. Бо ж така розумна, і ніфіга цього не роблю. Розкажи, що відбулося далі? Ти вже вийшла на ринок більш свідома в цій професії, більш повірила в себе. Я так розумію, що ми всі тут спочатку дуже себе недооцінюємо, але вже в тебе був досвід, і ти знала, що ти щось можеш, і можеш класно працювати. Куди ти почала рухатися далі? Далі я почала... У мене просто сталося дуже поганий етап в моєму житті. У мене померла мама. Це якраз було між моїми роботами. Мені прийшлося їхати в Україну, тобто роботу я як таки не шукала, шукали мене. Шукали мене, і між всіми цими переїздами я провела... У мене було одне інтерв'ю, там, може, 2. І одна з компаній, з якими я інтерв'ювалась, була Мета. Знову ж таки, на контрактну позицію. У мене просто не було, як то кажуть, mental capacity, щось інше шукати. Тобто це вже було таке,
Якщо знайду, то знайду. Якщо не знайду, то тоді після того, як я овговтаюся, вже буду шукати. Так, розумію. Я знайшла, моя наступна позиція була в Меті, це був теж project management, але я б це назвала більше як operational management. Я працювала в команді, вони були як гейтери для команд, які хотіли лончити нові продукти в Facebook advertisement, як це називається, не пам'ятаю, як вже це називається, тобто реклама на Фейсбуці. Всі команди, які ланчили нові продукти, нові якісь фічі в цей в реклам Facebook advertisement, вони мали проходити через нашу команду, і ми ніби як тестили, чи ці продукти не поламають рекламу на Фейсбуці. Це було цікаво тим, що я працювала з девелоперами. Певно, 90% з команди були девелопери, і була дуже технічна робота. І я зрозуміла, що мені подобається робота ця, працювати з девелоперами, і мені, напевно, дуже допомогло те, що в мене технічна освіта, і я розумію, про що вони говорять. Не дивлячись на те, що в мене немає ніякої комп'ютерної освіти, моя технічна освіта все ж таки якось на це впливає. Тобто я могла зрозуміти, про що вони говорять, і я могла якби транслювати цю тему для людей, які не технічні. Абсолютно я могла переказати, наприклад, як працює ця програма. Наприклад, в цій програмі така проблема. Я могла оперувати мовою. Було цікаво на цій посаді. Але потім до мене... Я там пропрацювала десь, напевно, місяців 5. І мені написали з Тіктоку. Написали з Тіктоку в LinkedIn. Питали, чи я хочу в них працювати на фултайм. Ура! Розказуй. Так, я, звичайно, захотіла. Вони ще кажуть, гарно платять? Не знаю, не коментую. Це було, як зараз пам'ятаю, в районі Крісмас, Новому році. І мені це кінець 21-го? Чи це 22-й був вже? Кінець 21-го, так. І свята, і я така, куди? Я зараз буду... Мені треба готуватися до інтерв'ю. Але позиція була просто 100% під мене. Позиція була в команді, яка займалася тулами. Це був програм-менеджер? Це був програм-менеджер. Команда, яка займалася тулами. Команда, яка знаходилася в департаменті Trust and Safety. Це та, що департамент, який займається модерацією. Тобто я мала досвід в модерації, я мала досвід роботи з інженерами. Тобто тут Perfect просто... match. Так, зірки зійшлись. Моє інтерв'ю було 2 тижні. Я за 2 тижні пройшла весь цикл інтерв'ю. Слухай, це прям швидко. То, що в Америці можна в TikTok 3 місяці проходити, якщо чесно. І не тільки в TikTok, бо вони взагалі не поспішають. Так, і буквально там якогось 30 грудня у мене був офер від TikTok. Просто новорічний подаруночок. Клас. І зараз ти працюєш в TikTok? Так, я зараз... розказуй нам про TikTok. Зараз я працюю програм-менеджер в TikTok в команді, яка називається Safety Tools. І я відповідальна за тул, де модератори модерують контент. Тобто я ланчу нові фічі, підготовую тул до модерації, питаю людей, модераторів фідбек. На основі цього фідбеку я удосконалюю тули. Тобто дуже цікава робота. І дуже мені помогло те, що в мене вже був досвід модерації, і я розуміла, що люди роблять, тому влитися в роботу мені було дуже швидко. Я буквально через місяць я почала вже працювати
наповну, як то кажуть. Слухай, розкажи, будь ласка, давай ми розглянемо твій цей досвід проходження співбесід вже на фултайм, тому що, як ти казала, контракт це все ж таки трошки простіше. Розкажи, які в тебе були етапи, як ти до них готувалася, бо це в тебе такий досить свіжий, в принципі, досвід, і він має бути цікавим. В принципі, етапи на фултайм, вони всі одинакові. Перший розмова в тебе буде з рекрутером, ти просто розкажеш дуже high-level про себе, про свій досвід роботи. Вони, якщо знають, розказують про команду, але, як правило, вони не дуже знають не дуже багато деталей. Знов-таки high level. І ти можеш запитати питання, які стосуються саме найму, це, тобто, зарплату, які є бенефіти, який процес проходження інтерв'ю. Дуже часто вони, якщо бачиш, що кандидат підходить під роль, вони самі можуть тобі давати навіть якісь тіпси, як підготуватись краще, на які питання краще звернути увагу, підготуватися, що краще висвітлювати в твоєму резюме. Наприклад, от для цієї позиції нам буде дуже важливо розуміти, чи ти працювала з девелоперами чи ні. От поговори про це з хайрінг-менеджером. Тобто вони допомагають. Правильно розумію, що перший етап – це просто рекрутер, котрий робить первинний відбір, і у нього немає якогось бажання чи задачі тебе завалити. Йому навпаки треба якомога краще тебе підготувати до наступних етапів, витягнути, умовно кажучи, щоб ти класно прийшла на наступну співбесіду. І це твій такий перший друг, котрий тобі допоможе. Але і ти теж маєш підготуватися все одно до цієї першої співбесіди, щоб цей друг захотів далі з тобою співпрацювати. Тому що якщо він розуміє, що є якісь пазлики, котрі складаються, то він далі тебе веде. І це не якась розмова, де тебе зараз почнуть ганяти по всім твоїм навичкам, по твоєму резюме. Це така більш загальна зустріч, і далі тебе направляють, як правильно це має відбуватися. Який в тебе був другий етап? Другий етап – це розмова з хайрінг-менеджером. Хто такий хайрінг-менеджер, розкажи? Це, як правило, менеджер в команді, якій ти будеш працювати. Я знаю, що Тобто це не HR, що всі розуміють, тому що там, де хайрінг і менеджер, здається, що це буде якийсь там суперрекрутер, котрий приходить. Це просто людина, з котрою буде твоїм керівником безпосередньо. Так. Я знаю, що для девелоперів, для інженерів, цей процес трошки інакший, особливо коли наймають, наприклад, Мета наймає не в команду зразу, вони просто наймають інженерів. Да, там і код буде, і там все інакше. Ми зараз про класних програм-менеджерів. Потім у мене буде, до речі, хлопчик з Netflix, так що підписуйтесь і будете знати коли. Але зараз ми про прекрасну Аню з TikTok, програм-менеджера. Що було з хайрінг-менеджером? Знову ж таки, на яких програмах я працювала, що я вела, behavioral questions. Тобто це, я б сказала, дуже все класично. Якщо готуватись до цього, в інтернеті просто тонна питань навіть, які задають на позиції програм-менеджерів. Можна зайти в Glassdoor, подивитися. І прям по компаніям, мені здається, можна подивитися, де що кому спитають. По компаніях, по конкретних позиціях, по конкретних департментах. Тобто, але, не знаю, якщо вже людина навіть на контрактній позиції проходила інтерв'ю, це вже просто настільки все стандартно на якийсь момент, що ти навіть сильно не готуєшся, як готуватись. Тобто на тому етапі для мене підготовка була подивитися, знати, вивчити про компанію, про TikTok, подивитися, що зараз відбувається на ринку, які проблеми в TikTok. Тобто більш таке про компанію знати.
І це, до речі, обов'язково. Ви коли йдете на співбесіди, ну, типу, це прям мас. Ви маєте показати, що ви зацікавлені, і ви поресерчили трошки. Так, дуже вони, їм подобається, коли ви задаєте питання, прям такі нестандартні. Наприклад. Ну, наприклад, ви читали щось про компанію, от якась у них зараз проблема на ринку, і ви задаєте питання, от як ваша команда, наприклад, працює над цією проєктом, або чи це вас якось на вас впливає ця проблема. Ну, щось таке. Тобто ти показала, і тим самим ти показуєш, що ти прям подивилася, відстежила, які є проблеми, і занурилася в це питання. Так, що не просто там, не знаю, які у вас бенефіти, або... Чи буде в мене відпустка? Скільки денег дати? Та. Тобто треба показати, що ви такі зацікавлені в команді, і ви розумієте проблеми їхні. Далі було 3 інтерв'ю вони були як керівники інших підрозділів. 3 окремих. 3 окремих інтерв'ю, так. Але це було приблизно... Напевно, поведінкові такі більш, да? Та, ну, приблизно ті самі питання, там, які в тебе були проекти. Поведінкові, розкажи, як ти себе вела в цих проектах, чи був досвід такий-то, такий-то, такий-то. Мені, чесно кажучи, здалось це інтерв'ю не дуже важким, але, можливо, це тому, що в мене був дуже релевантний досвід. Якщо ти не набрехав в резюме і розказуєш про те, що в тебе було реально, то розказати не важко. Якщо щось прибрехав, і це окей теж, тому що в Америці fake it till you make it. Це точно. Блін, отак це працює. Просто дуже гарно вивчіть, що ви там робили, якщо ви цього не робили. Я так розумію, що вони хотіли подивитися, і це також класична історія. Люди, котрі будуть з тобою дуже плідно співпрацювати, що їм комфортно буде саме з тобою, і вони готові йти до тебе. А після цього ти отримала офер? Так, буквально там на наступний день, після останнього інтерв'ю, я отримала офер, але офер був дуже такий чіткий, конкретний, ви маєте дати нам відповідь через 2 дні. Ніяких negotiation не було. Тобто ти не можеш сказати, хочу більше? Я казала. Я казала, я хотіла трошки поторгуватися з ними, вони сказали ні. Це, що ми вам даємо, торгуватись не можемо. Але тут, знову ж таки, перший офер від компанії саме, не контракт на фултайм. І я не була в позиції, де я могла сильно торгуватися. Тобто вони це розуміли, що я хочу роботу фултайм, і тому вони багато мені не пропонували. Але тут теж треба розуміти, що, наскільки я знаю, якщо в тебе є вже 2 офера, наприклад, от якщо ти собі задалася ціллю, що я хочу тільки FTI, і у тебе є декілька оферів, то тоді ти можеш прийти до компанії і сказати, от дивіться, ці хлопці мені дають ось стільки, то ми або домовляємося, або до свідос. І часто тоді ти можеш щось собі виграти, але коли дійсно в тебе на руках немає оффера, і це там твоя мрія, то чого б не погодитись? Та, на жаль, зараз не такий ринок. Зараз взагалі дуже поганий ринок, просто все дуже погано. Так, я це відчуваю, тому що не дивлячись на те, що робота є, і робота мене цікава, я деколи відправляю резюме в іншій компанії. Це взагалі корисно, щоб бути на хвилі і розуміти, що хочуть. Так, і навіть от з моїм досвідом пишуть компанії, але, чесно кажучи, в мене не було такого процесу, де я прям пішла. Далі в мене були співбесіди вже там з цілою командою. Тобто... Зараз взагалі ж було дуже багато лей-оффів, і кого перших звільняють, на жаль, це програм-менеджери, проджект-менеджери, тому що тут, мені здається, ще є дуже велика відмінність від України, що у нас одна людина робить там мільйон всього, і ми, в Україні мається на увазі, і ми не дуже сильно роздуваємо команди, тому що, як правило, дуже ми обмежені в фінансах. Тут в великих компаніях вони все ж таки дуже сильно роздувають штат, і то, що ми побачили за ковід, наняли дуже багато людей, і потім їх скорочували. Скорочували, як правило, всяких менеджерів. Не кажу, що це тільки там програм-менеджери, але от типу якісь такі позиції дуже сильно скорочували. І зараз їх дуже багато на ринку в цілому.
У мене є подруга, вона теж була проджект-менеджером, програм-менеджером в Гуглі, і після лей-оффу, мені здається, вона 8 місяців шукала роботу. Це реально зараз важкий шлях, але для чого я це кажу? Для того, що якщо ви почали цей шлях зараз і через місяць або через тиждень, як Аня спочатку отримала свій перший офер, це не значить, що має бути у всіх так, бо ринок зараз змінився і шукати півроку – це окей. Це дуже виснажливо, морально, але це прям норма. Це, якщо чесно, це було і до цих всіх лей-оффів. Тут знайти роботу – це не 2 тижні, як правило. Тому що, по-перше, цикл інтерв'ю займає Дуже довго, довго, може до 3 місяців. Да, от мені здається, що 2,5-3 місяці – це прям типу норма. Так. Ну і зараз якби додатково це лей-оффи і дуже багато людей на ринку. І TikTok до сих пір наймає. Лей-оффів в нас таких офіційних немає. Але ж знову ж таки, нам приходиться закривати однією позицією багато різних напрямків. І в нас така флет-структура. В нас офіційно немає назв позицій. Тобто я працюю в команді, ніхто не знає, який в тебе тайтл? У мене тайтлу немає. Немає, да, бо всі там типу рівні умовно. Так. Тайтлу немає, є мої scope of responsibilities. І якщо дивитися на мої responsibilities, я б не назвала себе 100% програм-менеджером. Це що десь програм-менеджер, десь operational менеджер і десь продукт-менеджер. В принципі, що дуже цікаво для мене. І я можу попробувати себе в 3 напрямках. Можеш далі собі вирішувати, куди тобі ще хочеться рухатись. Розкажи взагалі, от на цих... Будемо називати це все ж таки програм-менеджер, тож так тебе хайрили, а то як в тебе виходить, це вже класика, це теж треба розуміти. Як зараз виглядає твоя робота, якщо це не під NDA, чи можеш ти розказати, чим ти займаєшся? Ну, без цифр, зрозуміло, але там в цілому, якщо хтось зараз мріє про класні якісь компанії і от думає про програм-менеджмент, як це виглядає взагалі, з ким ти комунікуєш, за що ти відповідаєш? У мене дуже така специфічна робота. Я працюю в компанії, яка вже зараз окрема компанія від TikTok, називається TikTok USDS. Ця компанія була створена для того, щоб захищати private data US users. Тобто всі ці розмови навколо TikTok, яку почав Трамп, про те, що вони хочуть... закриють його, не можна буде в Штатах. Да? Так. Після цього створили таку організацію. Ми, в принципі, трошки окремо від основного від ByteDance. Це компанія, яка володіє TikTok. Я знаходжуся в департаменті, який називається Trust and Safety. І ми слідкуємо за тим, щоб, грубо кажучи, на TikTok не було поганих відео. Тобто це типу цензура, да, має бути якась? Це не цензура, ні. Це не цензура, це більш як сейфті. TikTok – це платформа для молоді, так? І дуже багато дітей дивляться TikTok. В принципі, як всі інші social media. І організація Trusted Safety, вони є в будь-яких компаніях, які займаються social media. Ця організація слідкує за тим, щоб контент був як сейф для людей, щоб не було ніяких вбивств, щоб не було крові, щоб не було ніяких булінг, не було sexual activities. Тобто дуже багато є пунктів, які люди б не хотіли бачити на social media, і Trust and Safety займається тим, щоб слідкувати, який контент. Тобто правильно розумію, що я просто не користувач TikTok, мені в якийсь момент здалося, що я застара для цього, я його не розумію, хоча мені 30, але, я його не розумію. Я зараз щось туди іноді викладаю з наших подкастів, я не розумію алгоритми цієї роботи, не моя тема. Правильно розумію, що тоді
Наприклад, мені зараз тригерить питання війни в Україні. От всі ці жахливі кадри, котрі ми бачимо в Інстаграмі, котрі ми поширюємо, бо хочемо, щоб світ реагував. В Тіктокі ти цього не побачиш, тому що це, погано. Це не про це. Неправда. Trust and Safety, вони є в Тіктоці, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі, Snapchat, люба платформа соціальна. Війна, як така, вона не є чимось таким, що ми не будемо бачити на платформі. Але платформа слідкує, щоб все одно цей контент війни, він був не дуже жахливий. Грубо кажучи, щоб не було того, що зможе впливати на психіку людини. Зрозуміло. Тобто, якщо, наприклад, в Інстаграмі дуже багато відео про війну було якби blurred. Да, там було написано, якщо ти хочеш, то sensitive content, you can tap and after that. Так. Тобто вони якось намагаються все ж таки показувати sensitive content для людей, але ти маєш розуміти, що це може повпливати на твою психіку. Так. Наприклад, для мене особисто після початку війни я дуже багато дивилась контенту на Інстаграмі. І в якийсь момент я зрозуміла, що мені просто треба виключити Інстаграм, інакше я просто не зможу функціонувати. Інакше виключиться кукуха. Так. Тобто Trust and Safety, вони слідкують, щоб кукуха не виключилась в людей. Насправді є дуже багато контенту, які ми не бачимо, які фільтруються для початку алгоритмами, і потім є люди, модератори, які це фільтрують, які удаляють вручну контент. Тобто простий юзер не буде розуміти, що там таке відбувається. Тому що, по-перше, вам показують контент, який вже дуже гарний, дуже там квіточки і метелики. Але насправді контент на платформах буває дуже жахливий. І робота модераторів, вона дуже важка. Оплата за цю роботу дуже низька, але щоб ви розуміли, людина приходить на роботу, і інколи їй приходиться дивитися відео про тероризм цілий день, відео про якісь жахливі school-shooting кожен день. І це дуже сильно впливає на психічне здоров'я людей. Так. Тобто робота в Trust and Safety, особливо модератором, це дуже важка робота. І попрацювавши модератором, я розумію, наскільки ця робота важлива, по-перше, але з одної сторони, з іншої сторони, наскільки вона важка. І для мене, як мами, для мами дитини, яка хоче дивитись TikTok, правда? Це якби частина розвитку, розмови з друзями, соціальна платформа. Складова. Я хочу оберегти свою дитину, тому для мене робота в Trust and Safety – це дуже відповідальна робота, і це те, що я хочу займатися. Ти відчуваєш свій особистий зацікавленість і свою вклад, який ти маєш зробити, тому що ти сказала, ти мама, і ти сама розумієш, що дитина це дивиться. Так. І ще, якщо люди хочуть піти в Trust and Safety, треба розуміти, що це робота, яка просто завжди на виду, і завжди якісь новини, якісь проблеми у соціальних мережах, це завжди зв'язано з Trust and Safety. Ці співбесіди керівників, CEO з конгресами – це завжди питання про Trust and Safety. І ми, як департамент, завжди дуже сильно готуємося до цього. Тобто робота дуже стресова, якщо чесно. Але тобі подобається. Так. Слухай, розкажи мені ще трошки про TikTok. Я чула, у мене є подруга, котра працює там в security department, я не знаю, як це правильно називається, але вона розробник, котрий відповідає саме за security.
І раніше я її бачила нас в кав'ярні кожного дня, коли вона в інакшій компанії працювала. Вона приходила пила каву, працювала, все не було класно. Як тільки вона пішла в TikTok, вона іноді встигає відповісти мені на якісь запитання і каже, що в мене більше нема життя, у мене тільки робота, і в мене супер жахливий life and balance. Мені класно платять, але в мене немає нічого, окрім роботи. В твоєму департаменті теж ти прям Теж. пашеш як коні? Так, дуже багато роботи, дуже, знову ж таки, приходиться закривати всі дирки. Деколи не вистачає часу для себе. Ще є така частина, що я працюю, знову ж таки, з девелоперами. Всі девелопери у нас по всьому світу. Дуже багато зустрічей після 6 години, 6-9 вечором. Тобто, так, важко працювати, але треба розуміти, що ти сама керівник свого життя, і ти сама можеш ставити кордони. Так? Тобто, навіть якщо дуже багато роботи, так, ти можеш поставити кордони. І немає цьому дуже такого поганого. Ти можеш сама вибирати проекти, які ти хочеш вести. Ти можеш відмовлятися від інших проєктів. Знову ж таки, тут нічого поганого немає, і всі це розуміють. Слухай, тобто правильно я розумію, знаєш, у мене таке враження, що там ти попав в будь-яку компанію, ти нарешті отримав цей офер, ти такий, там, хто на завод? Я! Хто там розгружати вагони? Я! Тут такого немає. І, точніше, якщо ти від чогось відмовишся, тебе за це завтра не звільнять? Знову ж таки, треба треба напевно, розуміти, наскільки твій менеджер хоче, щоб ти працювала в них. Тобто, якщо в тебе є дуже гарний досвід, ти можеш диктувати правила і умови. Плюс, всі розуміють, що ти не зможеш все робити, так? Тобто, в дні тільки 8 годин робочих. Тобі не будуть давати будуть, але ти можеш чітко сказати людині, ти знаєш, я не зможу цим проектом займатися, тому що в мене є інші проекти, в яких набагато більше імпакт, які більше пріоріті. Тобто люди це розуміють. Треба не боятися просто так, треба не боятися. Тобто, я так догадуюсь, що в нас, можливо, є такий, можливо, не комплекс, але, знаєш, як можливо, і комплекс меншого брата, знаєш. І люди думають, що якщо мене найняли, я маю там робити все, щоб втриматись, тому що мене можуть звільнити в будь-який момент. Звільнити можуть всіх. Звільняють людей, які працюють по 15 років в меті, інженерів дуже високого рангу. Тобто, звільняють всіх. Так, але я, наприклад, вважаю, що life-work balance – це важливо не тільки для, твого особистого життя, це також важливо для роботи. Тобто, якщо ти будеш сидіти на роботі там по 12 годин, це буде впливати на твою психіку. Це додасть тобі стресу, це буде впливати в першу чергу на, знову ж таки, твою роботу, так? Я особисто вважаю, що краще працювати 8 годин, інший час тратити на своє здоров'я, на свою сім'ю. В своє задоволення. В своє задоволення, так. Скажи, будь ласка, ще декілька питань у мене до тебе є. Ань, як ти вважаєш, люди, котрі зараз знаходяться в пошуках себе, якими скілами має володіти людина, котра хоче спробувати себе в проджект-менеджменті або в програм-менеджменті? Яка це людина? Портрет цієї людини, знаєш, щоб слухачі послухали, такі, під мене це підходить, або такі, ні, це точно не я, давай я пошукаю в якомусь іншому полі себе. Перше, я б сказала, це лідершип. Це, напевно, одна з таких властивостей програм-менеджерів. І лідершип не з позиції «я твій лідер, ти маєш мене слухати», а з позиції, що я тобі допоможу, але й допоможи мені. Тобто не має бути такого, знаєш, ранку. А більше показати людині, що її присутність в моєму проєкті
буде дуже впливати там на щось. Так? А друга особливість, я б сказала, це комунікація. Проблема дуже багатьох компаній великих – це проблеми комунікації саме між командами, між департаментами. Тому що, тобто тобі треба зрозуміти, як правильно комунікувати свій проект, свої там якісь апдейти по проекту, як залучати стейкхолдерів до свого проекту. І я думаю, що дуже важливо сказати любознательність. Угу. Таке слово українською мовою. Я навіть не знаю, як це сказати українською. Російською всі зрозуміють. Тобто, чим більше ти читаєш, тим більше... Типу, жага до знань, скажімо так. Так. Читати, взнавати, говорити з людьми, вчитися. Знову ж таки, бачу багато людей, які хочуть вести проекти, але не розуміють, як це все працює. Не розуміють, як працює там та сама Trust and Safety. Так, важливо знати не тільки про свій проект, свою команду. Важливо знати про команди навкруг тебе, як вони можуть допомогти тобі в твоєму проекті. Тобто бути залученим максимально в все, що тебе оточує, і не тільки в твоїй коробочці, а й за її межами. Так. І це, напевно, і проблема... У великих компаніях також, тому що, от як ти казала, дуже великий штат інколи буває. І от спілкуючись з людьми з Мети, я зрозуміла, коли раніше я думала, що я контрактник, і я працюю тільки в цьому маленькому проєкті, і я не бачу нічого інакшого, я не спілкуюся з іншими людьми. Тобто, якби така своя маленька сфера в Меті. Я зрозуміла, що так було для всіх, не тільки для контрактників. Так було в Меті для фултаймерів також. Тобто, ти не знала більше ні про які команди, ти працювала просто... Така у них культура. Так, така в них культура, але я вважаю, що для програм-менеджера дуже цікаво і це утопічно. Корисно, виходити зі своєї бульбашки. Угу. Тобто, в принципі, це такі софт-скіли, більш потрібні: комунікація, лідершіп і жага до знань, і... Тут ще дуже важливо, мені здається, треба мати оцю любов до людей в цьому випадку. Тож тобі постійно треба з ними комунікувати. Чи ні. Знаєш, я HR у минулому, але я людей не дуже люблю. Але з ними постійно, може, через то я їх не люблю. Але на роботі я мала всіх любити, тому що мені треба було з ними якось комунікувати. Коротше, софт-скіли дуже важливі. Дуже важливі. І я, наприклад... У мене бувають такі моменти, що я просто не хочу ні з ким розмовляти. Мені, Боже, будь ласка, не додавайте мене на цей мітинг, я не хочу з вами зустрічатися. Але це частина з роботи проєкт-менеджера, програм-менеджера. Ти маєш бути у всіх мітингах, які тебе стосуються, і ти маєш знати багато. Тут, напевно, треба зауважити, що якщо ви не знаєте щось по темі, саме як правильно якийсь процес вибудувати, то це ви можете почитати. Але якщо ви прям переступаєте через себе кожен раз, коли вам треба комунікувати з людьми, то це ця штука, котрою ви вже не навчитесь. От ви така людина. Це не що ви погана людина. Просто вам треба знайти інакшу якусь сферу. Тому що є люди, котрі люблять розмовляти і спілкуватися, такі human person, а є, котрі, не люблять. І це окей. От якщо ви не любите це, забудьте про цю позицію. Тому що вам буде супер важко. Ні, людина може переступити через себе, але вона буде страждати. Буде, так. І вона цьому не навчиться, бо то, що в неї такі персоналіті. Але якщо вам відгукається все, що Аня сказала, то пробуйте себе. Слухай, які б ти дала напутствие дівчаткам, котрі зараз знаходяться в пошуках себе, котрі, знаєш, може, як ти були 8 років тому, чи коли ти десь так плюс-мінус ти почала свій шлях, коли в тебе є бекграунд український, але він не зовсім мечиться з тим, що в тебе є зараз, і ти починаєш якось себе трошечки шукати, які там, не знаю, може, 3-4 основні кроки, на що треба звернути увагу для того, щоб отримати свою першу роботу? Я знаю, що у всіх буквально є цей період, коли вони думають, що вони не знають англійську мову, і через це
не шукають роботу або дуже сильно комплексують на рахунок англійської мови. Я скажу, переступіть через це, тому що дуже багато людей, які працюють в топ-командах, компаніях, вони не володіють англійською мовою на 100%. Я працюю з інженерами, які працюють по всьому світі. Це там Китай, Сингапур. Більшість з них не володіє англійською мовою. І я, наприклад, особисто вважаю, що мені з ними легше розмовляти, легше спілкуватись, тому що моя англійська мова не є advanced. Я не використовую дуже, як це я називаю fancy words. Я говорю дуже просто англійською мовою, через це їм легко мене зрозуміти. Друга порада буде, я розумію, що люди вважають, що от в Америці все, там в Кремінній долині все дуже професійно розвинуто. Навіть там Facebook, TikTok, Apple, Google, там працюють дуже розумні люди, і я туди ніколи в житті не попаду. Це не зовсім правда. Так, люди є дуже розумні, багато людей розумних працює в цих компаніях, але є люди, інші люди – це такі самі, як ми з вами. Тобто такі самі іммігранти, такі самі люди, які не знали англійської мови, які спілкувалися там більшість свого життя їхньою рідною мовою, переїхали сюди. Люди, які тільки починають свою професійну освіту, тобто після коледжу в університеті. Тобто всі люди такі, в принципі, самі, як і ми з вами, і комплексувати через те, що я якось не дотягую, чи я щось не можу. Треба просто переступити через це. І ще одна порада, яка допомагає мені якби до сих пір, просто поставити собі, я не знаю навіть, як це назвати. Наприклад, я вважаю, що якщо цього разу у вас не вийшло пройти якусь співбесіду, не вийшло отримати роботу, це не тому, що у вас немає якогось досвіду, і ви от не дотягуєте, і ви от такий от поганий, а тому, що ти просто не підійшов команді. Команда не підійшла тобі. Тобто, якщо б вас найняли, ви б були там нещасним. Треба просто шукати свою команду, свою людину, свого менеджера. Якщо не виходить, значить, отак всесвіт вирішив, значить, десь щось через місяць, через 2, через 3 вийде. Тобто, чекайте на цю свою саму команду, свою людину і просто робіть кроки, щоб вас наблизили до цього, вчіться, спілкуйтеся з людьми, заводьте контакти якісь. І в кінців це вийде так, як ви хочете. Супер, дякую тобі за цю розмову. В тебе дійсно був такий різноманітний шлях, і він може підсвітити, що можна дійсно почати з чогось одного, але все одно для мене такою, знаєш, червоною ниточкою є, що ти була в маркетингу. В будь-якому випадку, щось, що ти робила і в Україні, що тобі подобалося. Ну, відносно, да? Але все одно це була якась історія з рекламою, і воно якось з тобою все одно йшло. І не бійтеся починати з самого нуля, і потім все одно ви доростете, якщо у вас є для цього амбіція вже ж, до того, для чого вам хочеться. І з приводу останнього твоєї поради, що не засмучуватися, якщо вас не взяли там в першу, другу, навіть 10-ту команду, тут реально ти дуже влучно сказала, що якщо ви можете просто не підійти, і це окей. Згадайте, як ви шукали свого чоловіка або дружину. Ми не йдемо зустрічатися, спати і робити все там частину свого життя з першою людиною, котра до нас прийшла познайомитися там в барі чи ще щось. Ми теж робили якийсь відбір. І у всіх у нас було там купа хлопців, якихось дівчат, і так само і в роботі. Має бути цей дзень. І це окей, це нормально, що ми можемо комусь не подобатись. І це не значить, що з нами щось не так. І так само нам не подобається теж багато
людей. І це теж окей. Просто треба знайти свою команду і все. Буде клас. Дякую тобі ще раз за розмову. Дякую нашим дописувачам, глядачам, хто нас дивиться, слухає. Під цим відео ми додамо лінки на цей сертифікат, котрий ти казала, як його як вивчитися, як його пройти. Тому що якщо хтось зацікавився в цій професії, щоб ви могли бути вже професійно підкованими, але зверніть увагу, що має бути досвід роботи в проджект менеджменті. Але я знаю багато дівчат, хто з України приїжджає з релевантним досвідом, тому якраз ви можете пройти цей тест і все буде класно. Підписуйтесь на канал, дивіться це відео, наступні і ставте вподобайки. Всім па-па!